Діда стартувала. Німці кажуть, кляйди, махін, льойте. Одяг робить людей. Це набуває особливого значення для громадян, яким не до модних шопінгів. Життя на державну допомогу або на милостиню хоч би кілька базових потреб дозволяло. Подивіться, скільки їх ходить тут. Да. Багато. По-моєму, на всій Україні мало мучих людей достатньо. У країнах Центральної Європи склалися цілі системи роздачі зайвих речей нужденним через різні центри, церкви, Червоний Хрест і офіційні вуличні контейнери. В Україні також чимало варіантів безкоштовно отримати необхідне, але побороти сором виходить не у всіх. Люди прагнуть анонімності. Для них, власне, і народився рух «Зігрій людину». В Дніпрі на заклик столичних активістів відгукнулися Дмитро та Андрій. Першу партію різного одягу привезли у сквер на парусі. Збирали вдома, по друзях і знайомих. Навіть із сусіднього Запоріжжя передали пакунки. Ну, была идея развешивать в тех местах, где есть пенсионеры, проходняк. Вот, поэтому как бы решено было здесь. Ніхто не советовал, да, именно это место. Ні. Пані Валентині 90, по секрету каже, ще трохи працює. Нужденних навколо багато, тож вона і сама готова приєднатися до акції, віддати речі правонуків. То, що їх винести, винести комусь їх віддати, бо хороші речі і... Для неї ж на деревах нічого цікавого. Має запаси ще з молодості, каже Валентина Васильівна. Інші мешканці мікрорайону бачать яскраві речі, але ж бачать і камеру. Речей до рук не беруть, і цікавість до одежі на деревах приховують. Справа часу, каже нам зустрічна жінка. Ні, ну, я думаю, якщо комусь треба, так то ти, а чо? Учасники руху «Зігрій людину» призначають речі будь-яким незаможним людям. Неважливо, чи це пенсіонер, безробітний чи багатодітна родина. Взяти з лавки чи дерева не нове, але чисте – все ж краще, ніж порпатись у смітнику. На одежинах – заспокійливі записки. Це для вас, нехай ця річ вас зігріє. І коли ми з камерою сховались у машині, з'явились і цікаві до подарунків. Так що Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград, Нікополь, приєднуйтесь. Ольга Володимирова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.